що прийшло з AliExpress? А прийшло, напевно, те, що ви просили. Опа! Так, що це таке? Це у нас якась камера, певно. Ну. Да, бляха, це камера за, здається, за 350 гривень. Ану. Камера за 350 гривень. Дивіться, поворотна камера. Десь скоро на ній буде огляд з динаміком туди-сюди. Ну, коротше, як за 350 гривень має бути крута камера. І їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Що, знову якийсь смарт-годинник? Смарт-годинник. Кому там треба, щоб вимірював рівень цукру в крові, робив кардіограму і так далі? Ось це саме він. А ну, що там таке? Так, а що це таке? А це Bluetooth-колоночка. Офігеть, дешева Bluetooth-колоночка. Реально коштує там копійки, тому вирішив замовити, щоб подивитися, як воно себе поведе. Можливо, дійсно класна штука і можна буде рекомендувати підписникам. Дивіться, яка колоночка. Так, а динамічок, я так розумію, десь ось тут їх два має бути. Це просто так, мембрани. Ну, потім, я думаю, включу і покажу. Ніфіга собі, да вона ще й з підсвіточкою. Ще й супер крута, і ще й, напевно, можна її кидати в воду. Я так розумію, тому що скрізь все закрито гумою. Коротше, скоро будете бачити. Так, що це таке? Це, напевно, годинник останній, який вже може бути. Так, годинник має бути жіночий, да? Це жіночий годинник. Він вже не простий, не дешевий. Це вже більш покращена версія жіночого годинника з динаміком, з мікрофоном. І має бути дуже класний. Дивіться, який малесенький, тонесенький. Що тут таке? Що це таке, бляха? Якісь ліхтарі. Так, а ну, там більше нічого нема, що ще є? Так, а це що? Зараз подивимося. Давайте спочатку оглянемо, що це таке. Замовляв по типу два ліхтаря, бо ж скоро ж біда. Нам кажуть, що скоро біда, готуйтеся, люди. Біда, не буде світла. А ну, як ти працюєш? Чи ти не працюєш? По типу ліхтарик має працювати на рух. І що там, якісь вбудовані акумулятори є? Тут двохсторонній скотч. А, йомаю, треба ж включити було. Йомаю. А світить, я вам скажу, доволі непогано навіть. Да, по типу ніби там на рух реагує, десь собі приклеїли. Да, такий собі прикольний. А ну, що там? Можна яскравість зменшувати? Да, можна зменшувати яскравість. І можна збільшувати. А ну, давайте тако покажу. От збільшую, збільшив і зменшив. І зменшив. І збільшив. Сенсор тут. Два недорогих ліхтаря. Так, і заряджається він від чого? Ану. Заряджається у нас Type-C. Уявляєте, Type-C. Так, один і другий. Брав два, бо думав, може комусь з підписників точно треба буде ось такі ліхтарі. Ну, давайте заодно перевіримо, чи цей працює. Вмикаємо і ось тут натискаємо на сенсор. Все працює. Підійде для тих, в кого не підсвічується робоча частина, де ви там готуєте їсти або миєте посуд на кухні. Дивіться, приклеїли собі і все, і не паритися. Це краще, ніж нічого. Зверху в нас повністю сенсорна панель, як я вже казав, тут плюс-мінус можна додати яскравість. Далі, в нас тут є авторежим, тобто без авторежиму він буде світити постійно, батарею показує в відсотках. Якщо ми натискаємо авторежим, у нас збоку з'являється, бачите, АТ. В такому режимі ліхтар буде працювати на рух. Ліхтарі стоять на столі, зараз перевіримо, як вони будуть реагувати на яку дальність. Так, відстань орієнтовно десь 3 метра. Може трошечки більше, ну. Опа, один вімкнувся і вімкнувся другий. Орієнтовно з 2 метрів починає брати. В авторежимі ліхтар не буде реагувати на рух, коли в кімнаті є світло. Дивіться, замикаю світло. І хоба, і все, і реагує на рух.
Ззаді в нас ось тут є металева пластина на двохсторонньому скотчі, щоб ми могли його знімати і ставити на зарядку. Зарядний порт ось тут. І тут у нас магнітик. Дивіться, бачите? Тобто можна без цієї пластини, якщо у вас там щось металеве, примагнітили, і він буде триматися. Ліхтарі дуже хороші, однозначно рекомендую. Покажу вам характеристики, кому цікаво. Так, 2 Вт, 5 Вольт, 60 діодів, батарея в кожному по 1300 мА, розмір, бачите, 240, 36 на 18, 110 грам. І на мінімальній яскравості буде світити 42 години, на максимальній 4 години. Застосування, дивіться, сходи, біля ліжка, дзеркало, знизу десь там, шафи, робоча частина, холодильник. Не знаю, навіщо в холодильнику, але, можливо, в когось там мало освітлення. Палаточка, ще там фіг знає де. Якась така робоча частина, де дитина уроки робить. Ну, коротше, ви собі розберетеся, примінення їм точно знайдете. Однозначно, за невеликі гроші Петрович їх вам рекомендує. І остання посилочка, це в нас... Це в нас міні-рулеточка. Хто не встиг придбати міні-рулеточку, хто дуже хотів і не отримав, будь ласка, можете в Петровича отримати міні-рулеточку. Кому треба, забирайте. Відео на ось цю міні-рулеточку є на моїй сторінці. Заходьте і дивіться. Що скільки коштує? Годинники можете подивитися на моєму сайті «Спекулянт Петрович». Далі, ось ці дві лампи пара коштує 600 гривень. Кому треба, забирайте. Міні-рулеточка 800 гривень, забирайте. Далі, камера 350 гривень. Далі, Bluetooth-колоночка, кому треба, забирайте. Колоночка коштує 450 гривень на AliExpress, камера на AliExpress 350 гривень. Кому треба, забирайте абсолютно все.